Рік повномасштабного вторгнення. Та українська пісня продовжує лунати. А співаки нашої країни стали на захист музичного фронту. За заблукав окупант на наших тополях. Що ти тут забув, герой своєго времені? Їх пісні надихають українців не здаватися та боронити рідну землю. Якщо ворог прийшов відібрати рай, я його затягну за собою в пекло. Це Музоборона. Другий сезон на телеканалі Дом. Привіт всім, я Микита Мазунін. Микита Мазунін. Співаючий волонтер з Харкова, який тільки розпочинає свою творчу кар'єру. Не треба би стати умней, і чаще мовчати. Співати Микита почав у 2013 році під час навчання у Харківському технічному університеті. Це КВН був в університеті, і ми написали дуже гарну пісню командою. Микита Мазунін планував випустити дебютну пісню у 2022 році, але цьому завадило повномасштабне вторгнення. Напевно, вона чекала свого часу. Микита повністю присвятив себе волонтерству. Він став улюбленцем бабусь, яким доставляє їжу, займається евакуацією з деокупованих територій. Приїхали, привезли кашу, кукурудзу. Я розумію, що я божеволію. І лише сьогодні Микита вперше презентує свою дебютну пісню. Я як навіжений полечу за тобою. У 16-му році я пішов в армію. Я служив спочатку в Дніпрі, підписав контракт на 3 роки. 21 грудня я підписав контракт, і 25 грудня я вже був в АТО. Маріупольський напрямок. Коли я служив у армії, я там академічну відпустку взяв. Потім, коли звільнився, відновлювався, і тому я зараз навчаюся. Січень 22-го. Ми приїхали в Одесу на Лігу сміху з командою «Милий ніжний промінчик». І готувались до виступу, щоб трошки засвітитись, бо ми вважали, що в нас гумору настільки багато, що ми можемо там побідити всі команди. Виступили, пройшли до другого туру, і нам сказали дякую за виступ, і ми поїхали додому. Все, кар'єра Ліги сміху закінчилась. Я повернувся до Харкова з Одеси і працював аніматором. А потім війна. Я з маленького містечка Клугино-Башкирівка. Це зараз один із районів Чугуєва, Харківська область. Я 24 лютого був у Чугуєві, приїхав до мами. І тут на тобі, 5 ранку, вибухи були такими, що в мене дом трясся. Як і більшість сімей, ми ховалися у підвалі. Літаки усюди літали. І ти не знаєш, куди воно вдарить, повний страх. У нас одразу створився чат, там, де люди писали, Боже, магазини закриті, машини немає, я хворію, мені потрібні ліки. Певний час, я отак от, треба віднести ліки, там хтось віддає комусь, я отак ходив, передавав. І потім за допомогою одного чоловіка, він допоміг мені до родичів у Харків виїхати. Харків обстрілювався дуже сильно. І треба було щось робити. Я пішов до військкомату,
а він зачинений. Я думав, що мені треба зробити, щоб допомогти якось. Я прийняв рішення поїхати на Західну Україну і там десь за 1200 доларів купити якусь тарантайку, щоб на ній приїхати знову в Харків і допомагати людям. Почалась моя волонтерська діяльність. Харків, улітаєш. Є волонтер. Я поїхав в Харків. Все, давай, удачі. Хто знав номер телефону, зранку дзвонили, потім дзвонили сутками. Бабусі, взагалі не важно, 5 ранку, 2 ночі, вона: «Алло, Микитко, це ви?» Я такий: «Да, моя рідненька, це я». Так я відповідав. І чому на мене кажуть «бабуся Хантер»? Тому що бабусі дзвонять, а я їм настрій дарую. Я кажу: «Так, сонечко моє, що ти там?» Вона каже: «Ой, дуже приємно. А ви можете продукти привезти?» Звісно. Я, кстати, искав этот диплом Микити. Бабуся Хантер, номінація року, друзі. Якщо б я балотувався в депутати міста Харків, я був зараз мером. Всі бабушки дуже сильно мене обожнюють. Спасибо большое за помощь, за гуманітарну. Дай Бог здоров'я, благополуччя і діткам твоїм, і всім усім. І слава Україні! Хай вона побіждає! Да. Хай вона побіждає, діточка моя дорога, я з Богом. Багато хто допомагає військовим. А у нас же теж місія, щоб люди розуміли, що про них ніхто не забуває. Ми поїхали там розвозити продукти. В Лиман, в Куп'янськ, в Ізюм після звільнення, в Коробочкине. Ми на 6 точок в Бахмуті самому з'їздили, там, де люди у підвалах живуть. Ми під'їжджаємо, люди у чергу вистраюються, там чоловік 30. І вони дуже швидко намагаються забрати гуманітарну допомогу і просто убіжати. За рік війни я дуже сильно змінився. Став от таким, який я зараз. Більш відкритим, більш добрим, більш стриманим. Я почав писати пісні десь у 2013 році. Пісню «За обрій». А вона про кохання. Я Боже волю, я хочу полетіти за обрій. Я там порівнюю з квіткою дівчину. Такі пісні потрібні зараз, дуже сильно потрібні. Я б хотів, щоб ця пісня викликала радість. А мені більше нічого не треба. Я люблю, коли люди щасливі. Ти ніби та чарівна квітка, що завжди поряд зі мною. Якби люди не сварили, я як божевільний полечу за тобою. За обрій я, за обрій я, за обрій я полечу за тобою. За обрій я, за обрій я, за обрій я полечу за тобою. Коли прокидаюсь, я поруч з тобою. Я розумію, що я божеволію. Кохання моє донести ми до болю. Я як божевільний полечу за тобою. За обрій я, за обрій я, за обрій я полечу за тобою. За обрій я, за обрій я, за обрій я полечу за тобою. Твій ніжний образ і безвинний мене відриває від усього. Оно ще одна мить, одна хвилина. Я як навіжений полечу за тобою. За обрій я, за обрій я, за обрій я полечу за тобою. За обрій я, за обрій я, за обрій я полечу за тобою. За обрій полечу я за тобою.
зупинятись, і я не буду. Я буду продовжувати писати і думаю, що в мене все вийде. Я хочу, щоб люди були щасливі. Це «Музоборона» з піснею «До перемоги».